У Львові стартував продаж транспортних карток «Леокарт». Ними можна буде розрахуватись в усіх міських маршрутах. Коштуватиме вона 60 гривень. Купити картки та поповнити їх можна у майже 40 пунктах міських зупинок. Крім того, з кінця листопада функція поповнення буде доступна онлайн на сайті ЛКП «Львів Автодор». Перевірити залишок коштів на транспортній карті можна за допомогою валідатора у салоні транспорту, а також у терміналах EasyPay. Сама ж безготівкова оплата буде доступна з грудня. Проїзд можна буде оплатити банківською карткою чи пристроєм з NFC та транспортною карткою «Леокарт». Також залишається можливість оплати готівкою у водія. Але ця опція, кажуть у міськраді, буде найдорожчою для пасажира. Після впровадження безготівкової оплати право на пільговий проїзд надаватиметься виключно за умови наявності картки «Леокарт». Різні посвідчення, що зараз надають право на пільговий проїзд у громадському транспорті Львова з 11 грудня, вже не діятимуть. Пасажирам, які оплачують готівкою, нагадують про необхідність зберігати паперовий квиток впродовж цієї поїздки, а власникам «Леокарт» про необхідність валідувати проїзд, оскільки контролери перевірятимуть не наявність транспортної картки, а саме факт валідації.